10 разів від початку доби бойовики відкривали вогонь. Один український військовий отримав поранення. Здебільшого противники вели вогонь із піхотного озброєння на ділянці поблизу Донецька. Загострення і на лінії зіткнення в районі Бахмутської траси. Там побував наш воєнкор Геннадій Вівденко. На лінії оборони біля річки Сіверський Донець тривають бої. Бойовики посилилися батальйоном «Призрак». Відтоді почали постійно провокувати бійців. Ми знаходимося в гарячому цехі. Это непосредственно Крымская, Луганская область. Весело каждый день. У них постоянные ротации происходят. Каждые 10-15 дней они меняются. Днями цю позицію намагалися атакувати група снайперів. За даними розвідки, це кадрові російські фахівці. Нашим піхотинцям вдалося їх вгомонити. Ми лише відповідаємо тоді, коли вони нас починають обстрілювати. Так ми себе ведемо спокійно, дотримуємося мирних угод. Так вони підходять, починають нас обстрілювати. Так все нормально. Тримати оборону доводиться в складних погодних умовах і щодня відкопувати траншеї від снігу. Погодні умови дуже допомагають, тому що видно противника, це саме слышно противника, коли переміщення йде вночі. Ну, коли мороз, так, да, слышно, звісно. По сусідах цієї доби бойовики стріляли із БМП. Саме на цій ділянці наша розвідка зафіксувала активність ворога. До лінії зіткнення противник підтягнув три танки. Бійці додатково укріпилися мішками на випадок нападу противника. Повністю обладнали фортифікаційні споруди. І ще до того можна додати, що це танконебезпечний напрямок в цій частині ділянці Луганської області. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.